Російські диверсанти по кілька разів на місяць намагаються заходити на нашу територію та проводити рейди у прикордонні. Про це звітують в Об'єднаних силах Збройних сил України. І для того, щоб ефективно протистояти ворогу, наші військові весь час навчаються і відпрацьовують тактику лісової війни. Руслан Сміщук продовжить. Казкову зимову тишу лісу розривають вибухи та постріли. Це один із епізодів антидиверсійних навчань. Попри зиму, на північному кордоні з РФ йде лісова війна. Тож підвищення боєздатності, постійна готовність та мобільність – обов'язкова складова. Безпосередня загроза дій диверсійно-розвідувальних груп – це з території Російської Федерації в межах Чернігівської та Сумської областей. За минулий тиждень було три спроби проникнення диверсійно-розвідувальних груп. У двох випадках ворог не досягнув своєї мети. Понісши втрати, він відійшов за державний кордон України. Навчають сержантів. У передових арміях сержанти – це як хребет війська. Навчені та кваліфіковані вони підвищують навченість та боєздатність всього свого підрозділу. Не забезпечує злагодження людей між собою. Також вони безпосередньо на полі бою разом з ними виконують свої обов'язки. Йдуть з ними в бій, виходять так само в останнє. Сержанти, вони повинні знати не одну тактику, не дві, не три. Вони повинні готуватися постійно. Навчання їхнє продовжується і зі своїм підрозділом так само. А це вже відпрацювання штурмових дій малими групами. Все, давай! Зрив, пішов! До того стрілецькі тренування двійками. І так по колу. Звісно, що в реальному бою все буде інакше, але тут відбувається напрацювання необхідних навичок та навіть м'язової пам'яті. Саме основне – це ведення штурмових дій в траншеї. Це дуже важка праця і за там тиждень-два неможливо підготувати військовослужбовця. Ще також, враховуючи те, що вони працюють двойками, вони повинні, кожен військовослужбовець з іншим групою, вони повинні бути як сім'єю, розумієте? Він знає, що коли в того закінчується там граната, або він кидає гранату, він показує, що от я кидаю гранату. Вони повинні знати один одного від А до Я. Неподалік, так би мовити, майданчик операторів дронів. Та самий такий популярний боєприпас. Країни Європи чи країни НАТО нам допомогли в цьому. Кумулятивний боєприпас, яким можна було вражати броньовану техніку. Це український серійний ударний безпілотник із значним радіусом дії. Його оператори теж застосовані в навчанні. Самі відпрацьовують навички і іншим знання передають. Це дрон українського виробництва. Виготовляється вже безпосередньо в Україні. Є дрон камікадзе. Тобто він є одноразовим. Він здатний вже пролітати на більшу відстань, ніж звичайні коптери, тобто відстань вже 40 кілометрів і навіть більше. І можна вражати ворожі цілі на території вже безпосередньо за лінією зіткнення. Таким чином ми можемо вже знаходити тилові бази забезпечення або інша техніка, яка знаходиться, вважає себе, що вона не буде нічим вражена. Керуються за допомогою FPV-окулярів, тобто умовно вид від першого обличчя, що дає більшу точність ураження. Взагалі у всіх ланках навчань різні підрозділи активно застосовували різноманітні дрони. Руслан Смищук та Максим Чеблін. Подробиці телеканал «Інтер». Марафон єдиних новин.